Бачимо на годинниках, на Інтері стартує інформаційний ранок. У студії Тетяна Бучитева. У зоні АТО минулої доби півсотні обстрілів з боку російських окупантів. Втрат серед наших захисників немає. На Луганщині по опорних пунктах поблизу Новотошківського противник випустив 3 міни 82-го калібру. На Донецькому напрямку бойовики зі стрілецької зброї атакували наші укріплення поблизу Авдіївської промзони. З БМП, гранатометів та кулеметів ворог бив по українських позиціях на околицях Зайцевого. Та найбільше обстрілів було на Приморському напрямку. Епіцентром вогневої активності бойовиків залишається селище Водяне. Тут російські найманці 4 рази застосовували гранатомети різних видів і один раз великокаліберний кулемет. Під ворожим вогнем опинилися наші позиції біля Талаківки, Лебединського та Старогнатівки. У повній боєготовності в зоні АТО танкісти. Напередодні вони відзначили своє професійне свято. І хоча їхні бойові машини, згідно з мінськими домовленостями, стоять на другій лінії оборони, в разі загострення ситуації, запевняють танкісти, приспіють якнайшвидше. Командир танка з позивним «Клим» вирушив на Донбас ще 8 березня 2014 року. Відтоді, як він каже, тут і катається. Пройшов найзапекліші бої. У мене царство небесне, дід льотчиком був. И старая добрая поговорка: рожденному ползать, летать не дано. Смех смехом, но что-то думал, подался вот именно в танкисты. Захотелось с самого начала, вот так вот как-то, стал танкистом. Ну, не разочаровано? Нет, нисколечки. Клим каже, танкисты – это передусім командная работа. Самое главное, что сглаженность экипажа. Ты говоришь ему, он тебя понимает с полуслова, работаем в паре. Говорится, одна семья. Всі сіли, екіпаж, все, виїхали, чітко відпрацювали. Своє професійне свято танкісти проводять, перевіряючи бойові машини. Наказ стати до бою може не дійти будь-якої секунди. Позивний демон вибрав свою справу життя. На фронті вже третій рік. Броня – це сила, що ще. Саме цікаве готовство. І в техніки поколупатися, і постріляти можна. Життя – стихія. Командир танка з позивним «Привид» непокоїться за побратимів піхотинців на передовій. Тяжело. Ну, ми завжди готові по першому свистку, на броню і на виручку. Ну, поки я дивлюся, у вас зачеплено все. Вистріл зніметься все. Привиди, його побратими пройшли горнило Іловайської битви та й інших жорстоких боїв на Донбасі. Побоюються лише одного. Саме страшне – потеряти суверенітет. Все остальне – чепуха. Бо ми є українці, а захватчик є захватчик. Поліна Спасенко, Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, новини телеканал «Інтер». 11 поліцейських і 5 прикордонників постраждали у сутичці на пункті пропуску Шегені. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Я нагадаю, напередодні ввечері прибічники Міхаїла Саакашвілі прорвали державний кордон України. Колишній очільник Одеської ОДА, який більше не є громадянином України, спочатку збирався в'їхати потягом із Перемишля. Проте Інтерсіті з місця не зрушив, допоки Саакашвілі після кількох годин очікування не покинув вагон. Тоді він у компанії кількох нардепів попрямував на пункт пропуску медика Шегені і там перетнув кордон. Прикордонникам віддали наказ не стріляти. В супроводі юрби політик пішки пройшов село Шегені, потім його забрав автобус, і він поїхав до Львова. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону групою осіб, а генеральний прокурор Юрій Луценко обіцяв притягти до кримінальної відповідальності тих, хто допоміг Саакашвілі незаконно потрапити в Україну. Реальність гірша за голівудський трилер. У штаті Флорида лютує ураган Ірма. Сьогодні вночі він дістався американського узбережжя. Очевидці пишуть в соцмережах враження, що почалася третя світова. Дмитро Анопченко стежить за розвитком подій. Він у Сполучених Штатах. За попередніми оцінками, 30 мільйонів людей можуть постраждати від небаченого удару стихії. За тією вражаючою цифрою – порожні курортні містечка Флориди та розкішний колись Майамі, який тепер нагадує місто-привід. 6,5 мільйонів місцевих мешканців вже евакуювали. По всьому штату відкрили 500 притулків і навіть старі бомбосховища часів холодної війни розконсервували. Через нагоду немає електрики, води, постійно падає мобільний зв'язок. Якщо ви з рідними бачили кінофільм, то тепер тут фільмують негоду схожої сили. Ще одна біда – повені. Рівень води на південному заході Флориди лише за півтори години піднявся на 2 метри. І в Національному центрі щодо попередження ураганів вважають, що найближчими днями може затопити всю західну та центральну частину штату. Ми такого останніх 90 років не бачили, написав у себе в Твіттері мер Тампи, міста, по якому тепер вдарила стихія. Люди скаржаться, дуже налякані. Адже ураганний вітер перекидає будівельні крани, зносить дахи та наче сірники переламує дерева.
Це вражаюче. Це просто виносить мозок. Знаєте, коли відчуваєш все це на собі, коли все це бачиш. В середньому швидкість вітру 175 кілометрів на годину, зафіксували метеорологи. І губернатор Флориди, і президент Трамп закликають людей молитися. Небагато подій, коли перші особи країни публічно кажуть таке американцям. Щойно вітер хоч трохи вщухне, Дональд Трамп збирається прибути до постраждалих районів особисто. Погана новина у тому, що це просто величезний монстр якийсь, але ми дуже добре все координуємо. Втім, навіть координація не допомогла уникнути жертв. Троє людей загинули тільки у Флориді. А на всьому своєму шляху Ірма забрала понад 30 життів. Коли чуєш про це, навіть очікувані 50 мільярдів доларів збитків не так шокують. Америці останнім часом не щастить з погодою. А Ірма виявилася коли жорстокішою, ніж Харві, від якого країна до пуття ще не оговталася. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Через ураган перед загрозою смертельної небезпеки опинилися не лише люди. Термінову евакуацію провели в зоопарку Майамі. Звідти вивезли понад 3 тисячі тварин і птахів. Серед них велика зграя рожевих фламінго. Працівники зоопарку Майамі витратили кілька годин, аби перемістити рідкісних птахів у безпечне місце. Тепер вони в тимчасовому притулку і в цілковитій безпеці, переконують керівники зоопарку. Я бажаю вам легкого ранку. Прокидайтеся і побачимось вже о 8:00.